8-й полк запобіг теракту. У Хмельницькому процвітають наливайки, а для майбутніх водіїв запровадили чек-лист. Те, чим жила Україна і Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на нашому телеканалі. Військовослужбовці 8-го полку спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому, врятували тисячі мирних життів мешканців української столиці. Саме їх повідомлення дозволило попередити терористичний акт, який готували, за словами генпрокурора, народна депутатка Надія Савченко і правозахисник Володимир Рубан. На цьому неодноразово наголошував Юрій Луценко під час представлення перед Верховною Радою подання на зняття депутатської недоторканності, затримання та арешт Надії Савченко. Так у Верховній Раді продемонстрували відеозаписи, що начебто засвідчують її причетність до терористичних планів. Згідно з оприлюдненими поданнями ГПУ, Надія Савченко не пізніше 20 листопада 2017 року вступила у змову з волонтером Володимиром Рубаном, ватажком бойовиків угрупування ДНР Олександром Захарченком та іншими особами для повалення конституційного ладу і захоплення державної влади в Україні. Протягом літа-осені 2017 року Рубан та Савченко підшуковували співучасників та виконавців запланованого ними терористичного акту. Особисто Савченко зверталася до офіцерів різних частин Збройних сил України з пропозицією взяти участь у запланованому терористичному акті та поваленні конституційного ладу України. Влітку 2017 року народний депутат України Савченко звернулася з такою пропозицією до офіцерів 8-го полку спеціального призначення, які дислокуються у місті Хмельницьку, а саме до офіцера Березня, Захарченкова, Лища та Кота. Хочу окремо підкреслити високий моральний дух української армії, які, вислухавши цю пропозицію, а потім отримавши від Рубана гроші для закупівлі грузового буса, який має привезти зброю з території ДНР, відразу повідомили про це в Службу безпеки України. Бо слава Богу, що ці офіцери не послали під три чорти з такими ідеями терористичного акту, а звернулись в СБУ і зафіксували підготовку цієї дії. Я вам поясню, що зупинило. Оті чотири людини, які сидять в президії, які завжди нам роздають картки, які виводять наші голосування на оці монітори. Оті люди, які забезпечують монітори телеекранів і роблять, щоб ця рада працювала і відео зайшло. Оті люди, які знаходяться і спостерігають, як працює парламент. Оці люди, які постійно нас критикують. Оце є вашими янголами-охоронцями. Не було б їх, ця б люстрація у вас була вже давно. Депутати підтримали відповідні подання на засіданні 22 березня. Кожне з них набрало більше від мінімально необхідних 226 голосів. Майже всі нардепи від Хмельниччини проголосували однаково, підтримавши і зняття Савченко депутатської недоторканності, і її арешт. Проголосувала і карточка Олександра Гереги навіть за відсутності у сесійній залі її власника. Не голосував лише Віктор Бондар. Це іде спланована операція по наведенню хаосу в нашій державі. В теорії, сьогодні розгромили Верховну Раду, завтра позабирали мерседеси, залізли в будинки бізнесменів, а в кінцевому прийдуть до бабусі в село, заберуть курку і бабусі проламають голову. І навіть ніхай ніхто не сумнівається, що в кожному селі, в кожному місті буде свій Захарченко, буде свій атаман, буде своя банда. І Україну заляють кров'ю. Ми не робимо ніяких висновків з історії від Богдана Хмельницького по сьогоднішній день. В наших, в кавичках, друзів є дуже і дуже великий досвід, як унічтожити нашу державу не зовні, а знутрі. І сьогодні цей сценарій продовжується. Таке не вкладається в голову, тому що навіть не питання в своїй безпеці, питання взагалі піднімається в безпеці цієї країни, тому що якщо є такі бажання в певних людей, це взагалі не може такого бути. Апріорі це неправильно. Ви сьогодні як я зранку думаю,
думав, що я буду голосувати тільки за зняття недоторканності, тому що в апріорі я дотримуюся того правила, що взагалі всі мають бути рівні. І це дійсно, коли мене питали перед виборами, як я думаю, я так казав, що так і правильно. Я підтримую той точки зору і далі. І я голосую за всі закони, які дають змогу скасувати цю недоторканність. З того я думав, що я проголосую тільки за перше подання, але після, звичайно, доповіді генерального прокурора і перегляду фільму, називаємо це так, я проголосував за всі три. Мені здається, що вона не зрозуміла те, що чи не розуміє, якщо подивитись історію, да, що не такі і вороги, як добрі люди. Подивитись, чи руїну, чи час Мазепи, чи козацьку добу, да, завжди країну руйнували внутрішні. І не розуміти те, що все сьогодні направлено, от, щоб побудувати цей хаос, да, є певні, скажімо, треба чесно казати, що за цей час життя населення не покращилося. Є певна слабкість інституційних, да, органів влади, інститутів, як інституту. Тобто мова не йде, скажімо, про персоналії, а про інститут президента, про інститут Верховної Ради, про ті інститути, на яких тримається держава. І просто так от до цього виходити, розказувати. Ну, враження складається, зрозуміло, що десь є ляльковод. Весь цей період, відколи вона повернулася в полону, в неї заклик було дуже багато незрозумілих на перший погляд. Вона їздила, зустрічалася з ватажками ДНР, ЛНР регулярно. Якщо ти така патріот, якщо ти була налаштована так проти Путіна, проти російської агресії, проти бойовиків на сході України, які загарблюють нашу територію, вбивають наших хлопців, наших людей. Тому, звичайно, що якось воно все не складується в єдиний пазл. І коли заява прокурора відбулася про наміри Надії Савченко щинити теракти в центрі Києва, в мене також відверто були якісь сумніви, як мінімум надія на те, що, а може, це неправда. Але після того, коли ми сьогодні передивилися відео, яке було трансльоване, ну, факти більше, ніж. І ще більше, ще основне, Надія вийшла саме на трибуну і все підтвердила, що так, вони мали намір підірвати, вони мали намір зробити перше, друге, третє. Вона підтверджує, що вони їздили, зустрічались з Захарченко в Донецьку, що вони привезли сюди цю зброю. Тобто вона нічого, ні від чого не відмовляється. Отож, це знову, або це комусь потрібно швидше за все, Путіну в даному випадку, чи іншим комусь, кому важливо сьогодні розбалансувати ситуацію в країні до кінця. Вона і так надзвичайно є складною. Тому сьогодні те, що ми дали дозвіл на затримання Надії Савченко, дали дозвіл на те, щоб зняли з неї недоторканність, це в першу чергу покликано на те, щоб встановити правду і справедливість в даній ситуації. Якщо вона винна, вона має відповідати. У Хмельницькому процвітають наливайки. Йдеться про кафетерії, у яких продають алкоголь без відповідних дозвільних документів. Вони активно і успішно споюють охочих, причому не лише на околицях, а й у самісінькому центрі міста. Про них всі знають, але чомусь ніхто не бачить. Власне, для того, аби розплющити очі контролюючим органам, цього тижня ми провели власний журналістський рейд алкомісцинами. Те, що побачили, жахнуло. Обходячи закони, норми та правила роздрібної торгівлі алкоголем, підприємці наживаються, споюючи люд. Як, що і на яких підставах наливають у Хмельницькому, дізнавалася Оксана Чушкіна. Віднайти наливайки у Хмельницькому, як виявилося, легко і просто. Про них не прийнято говорити, відтак відстежувати точки розливу варто по особливому контингенту. Ось цей непримітний на перший погляд заклад прямісінько на зупинці громадського транспорту відвідують в основному чоловіки. Усе тому, що крім міцної кави, тут наливають міцну горілку. Дівчатка, вас питають, що зараз було алкогольні напої? А не підставі чого? Покажіть, будь ласка, документи. Ліцензію на роздрібний продаж алкоголю заклад і справді має. Щоправда, для того, аби на неї поглянути, нам довелося зачекати. Близько години її везла ось ця от панянка. Як виявилось, документ видали на кафетерії. Така ж ситуація спостерігається майже у всіх наливайках Хмельницького. Ось цей чудовий магазин, розташований в самісінькому серці обласного центру, також має ідентичну ліцензію. А отже, він є закладом громадського харчування. Вибору страв тут, щоправда, жодного. Вкусити можна або бутерброд, або цукерку. Я обично люблю собі взяти стакан солодкої води і цукерку. А от асортимент алкоголю тут вражає. Йомушка, смога. 16,50. Та
Та й клієнтів тут, хоч відбавляє більшість, якраз і заходять чарку другу перехилити. Власниця не заперечує, її кафетерій і правда більше схожий на магазин. Разом із тим наполягає, вона не найгірший підприємець міста. Каже, у Хмельницькому безліч точок, які взагалі торгують без ліцензії. Хорошо, а там, де немає ліцензії, де люди не будуть працювати, вони там працюють, там їх не перевіряють, бо в них і немає ніяких документів. А ті, що працюють і платять налоги, то скажіть, будь ласка, де це? Де це? Скажіть, назвіть адресу, ми поїдемо туди. Та знаєте, хорошо, знаєте, хорошо. Про такі незаконні точки продажу і справді знають усі, бо у кожному мікрорайоні міста є своя і, повірте, далеко не одна. Притиснути їх насправді дуже важко, кажуть в міському управлінні торгівлі. Бракує законодавства. Додають, самі можуть хіба що проводити так звані обстеження, перевірити, чи доливають повнолітнім і чи, не дай Бог, не відпускають оковиту дітям. Виконання ліцензійних вимог – це повноваження податкової. Орган, який видає ліцензію, він має це перевірити, в якому закладі, в якому місці, тому що ліцензія видається саме за цим місцем. У Хмельницькому орган, який видає ліцензію і контролює, це Державна фіскальна служба Хмельницької області. Отримати ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем особливо не складно. Все, що потрібно – подати документи до сервісного центру і заплатити державі за право наливати. Для здійснення діяльності з роздрібної торгівлі алкогольними напоями у містах коштує на рік 8 тисяч ліцензія, але можна сплачувати поквартально, тобто рівними частками по 2 тисячі гривень на квартал. В селах та СМТ, можна так сказати, коштує ліцензія на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями 500 гривень на рік, але можна рівними частками по 125 гривень на квартал. Якщо ви заплатили і з документами все в порядку, вважайте, ліцензія у вас у кишені. Приходити і перевіряти умови торгівлі ніхто не буде, бо це не передбачено законом. Хоча у ньому ж прописані вони є. Основних визначено три. Не менше 20 квадратів площі, наявний касовий апарат і правильна класифікація. В Україні продаж на розлив дозволено виключно у закладах громадського харчування. При магазині може бути відділ, але сам відділ на розлив не продає. Це має бути саме класифікація, вже має бути якийсь кафетерій, буфет, кафе. Бар. Зважаючи на те, що продавати по 100 грам в торгових точках заборонено, підприємці викручуються як можуть. Якраз і реєструються кафетеріями, хоча насправді працюють як звичайнісінькі магазини, котрі не часто, а точніше практично ніколи не використовують касовий апарат. Це роблять, бо знають, відповідальність за таке порушення насправді сміхотворна. Якщо це виявили на перше порушення в розмірі 1 гривні, якщо протягом року виявляється ще таке порушення, то в розмірі 100% від вартості покупки. Дещо серйозніша відповідальність передбачена Кримінальним кодексом України. До прикладу, за продаж безакцизного товару підприємцю світить його конфіскація і штраф від 50 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За відпуск алкоголю неповнолітнім – фінансове стягнення від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів. Крім того, ці порушення тягнуть за собою і скасування ліцензії. В 2017-му за продаж оковитої тим, кому не виповнилось 18, без хлібу залишилось понад 70 підприємців. Збавлено 76 ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами і задокументовано 95 порушень за матеріалами Національної поліції на суму 646 тисяч гривень. Цьогоріч за незаконну торгівлю алкоголем поліцейські встигли скласти вже 40 протоколів. Це за перші два місяці цього року вже 40 протоколів складено і 2700 гривень накладено і стягнуто, тому що ще є процес, триває в судах. Тобто це протягом 3 місяців суд зобов'язаний розглянути. Тобто ми склали, направили 40 протоколів, але ще не всі розглянуті і не в всіх протоколах є рішення. В основному у напрямку боротьби з недобросовісними торговцями оковитою, кажуть поліцейські, спрацьовують самі. Громадяни зазвичай байдуже ставляться до того, хто, що, де і кому наливає. Відтак звернень щодо незаконної торгівлі алкоголем вкрай одиниці. Зважаючи на це, копи вкотре звертаються до краян за допомогою. Зразу телефонувати на лінію 102. Це вже є повідомлення про це. Туди вийде наряд поліції, там чи в місті, чи в області. Тим паче
звернеться увагу дільничого, який безпосередньо відповідає за дану ділянку території в області чи там в районі. Ну і далі будемо відпрацьовувати і працювати, щоб скласти відповідні адмінматеріали, ну і позбавити ліцензії даного підприємця, який зловживає і не дотримується законодавства. Напевне, недаремно в народі кажуть, разом і батька легше бити. Свою журналістську лепту у боротьбу із незаконною торгівлею алкоголем ми вже внесли. Настав і ваш час, шановні краяни. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, підсумки тижня. Три помилки – перенавчання. Для кандидатів у водії запровадили новації у складанні іспитів. Від початку березня екзаменатори використовують так звані чек-листи, аби оцінювати практичні навички керування автомобілем майбутнього кермувальника. Вони, як кажуть, допомагають уникати суб'єктивної оцінки під час іспиту, який складається із першої теоретичної частини, відповідей на запитання у класі та другої практичної – керуванням автомобілем на закритому майданчику та на маршруті у місті. Їх теж розмістили на сайті Головного сервісного центру МВС України. До речі, на місто Хмельницький таких розроблено три. Усі ці новації, кажуть у територіальному сервісному центрі МВС, спрощують оцінювання інструкторам, а учням автошкіл – навчання. Підсумки тижня дізнавалися, як. Місяць, як за кермом пані Наталія, поки що кермує тільки під чітким керівництвом свого інструктора пана Леоніда. На майданчику лише вдруге, тож уважно слухає інструктора. Він керується нещодавно запровадженим головним сервісним центром МВС чек-листом. Жінка зізнається, найчастіше з перерахованого там доводиться глохнути. На чек-лист я ознайомлена. Помилки, ну там сразу от, по первому этому, то есть понятно, что человек должен там сісти, пристегнутися, самое главное регулировать зеркала, все под себя. А по второму, ну это уже отработка элементов идет. То есть там где-то не заглохнуть во время одного упражнения, там второго, это уже отработка элементов. Зараз пані Наталія разом із своїм інструктором готується до виїзду із так званого нижнього гаража. Так, на закритому майданчику сервісного центру МВС називають ось таку конструкцію. Він лише частина із двох маршрутів, які мають подолати на водійському іспиті учні автошкіл. Подолати треба розворот, типу на дорозі розвертаємося, і на підйом, на естакаді. Якщо, допустимо, ми зупиняємося на світлофорі на підйомі, треба, щоб машина не покотилася назад. І спокійно рушити на першій передачі. А тоді заїхати заднім ходом у верхній гараж. Вже звідти починається другий маршрут. З верхнього гаража учениця сідає, пристягується, підганяє сідушечку під себе, все, включає передачу, знімає з ручника, включає лівий поворот, заїжджає на естакаду, зупиняється, з естакади рушає, заїжджає в дворик, в дворику за два рази розвертається, з'їжджає вниз до нижньої точки, здає задом цей гараж. Все, перший маршрут закінчений. Його якраз подолала пані Альона. Ніби нічого складного, та кандидати у водії тут роблять чимало помилок. Найчастіше, кажуть інструктори, не можуть рушити на естакаді. Самі ж майбутні водії переймаються не майданчиком, а їздою на дорозі. Чек-лист, знаєте, це як при здачі екзамену. Ну, екзамен приймає мене сама дорога. Тому чек-лист – це як помічник, ну, але насамперед це дорога. Дорога і ті пріоритети, які мають бути збережені при вождінні. Ознайомитися із чек-листом можна на сайті Головного сервісного центру МВС України у розділі «Автошколи. Питання та іспит ПДР». Непристебнутий пасок безпеки, неправильне перемикання передачі чи зупинка двигуна під час виконання вправи. У цьому чек-листі зібрані найтиповіші помилки, яких допускають кандидати у водії, складаючи практичний іспит на керування автомобілем. Зробивши одну і ту ж помилку тричі, навчатися у автошколі доведеться заново. Від початку цього місяця тільки у Хмельницькому склали іспит на керування транззасобом із допомогою чек-листа майже два десятка груп. Він зручний, переконують у територіальному сервісному центрі, адже інструктори тепер точно знають параметри оцінювання. Він складається з двох етапів та кількості помилок. Підготовка, наприклад, до початку руху, зупинка транспортного засобу, заїзд в двір, в гараж, з правої, з лівої сторони, маневрування. Це вже коли після площадки громадянин виїжджає на маневрування на зазначений маршрут. До речі, зазначені маршрути можна подивитись і скопіювати для себе, для перегляду на сайті Головного сервісного центру. На наше місто, до речі, заплановано три таких маршрути – на вулицю Курчатова, Волочиську і найдовший через центр міста. Маршрут формується
для того, щоб можна було навчатись водінню і також по цьому маршруту здавати успішно водіння. Їх в нас є три. Вони є на сайті головного сервісного центру, і кожен громадянин, який завітає на сайт головного сервісного центру, може для себе їх скачати, вивчити, подивитись, як вони складаються, з яких доріг. Втім, готують інструктори своїх учнів не тільки до визначених сервісним центром маршрутів, а до безпечного пересування вулицями міста. Ми відпрацюємо всі маршрути. На одному зациклюватися не треба, бо город оживлена траса. То ми починаємо і з меншого, і з більшого, потрошки виїжджаємо спочатку на околиця і постійно даємо більшу нагрузку, і тоді в'їжджаємо в центр, об'ясняємо, що при в'їзді на перекресток повинні бачити знак движення по полосам. Ну і при перестроєнні підказуємо, показуємо, що треба заблаговременно переключитися, включити поворот і перестроїтися в другий ряд. Передуватиме практичному дворівневому іспиту за допомогою чек-листа теоретичний. В середині минулого року запровадили нові екзаменаційні питання для майбутніх водіїв. Прибрали зайве і додали довільне формування білетів. На сайті головного сервісного центру, до речі, є спеціальний тренажер, де можна спробувати здати іспит. Кожен громадянин має змогу зайти на цей сайт спробувати скласти цей іспит. Кількість спроб не обмежена, вона є безкоштовна. Так само 20 питань, 20 хвилин, дві помилки допускаються. Чек-лист, тренажер і навіть відеокамери у класі для здачі іспиту. Все це має допомогти кандидатам у водії безперешкодно скласти іспит і отримати омріяні права без зайвого хвилювання і витрат. Наталка Бахамент, Роман Судаков, підсумки тижня. Добрі діти сонця. Щороку в Україні народжується від 3 до 4 сотень дітей із синдромом Дауна. Майже кожну третю таку дитину залишають у пологовому будинку. Половина з них помирає, не доживши і до 2 років. Одиницям вдається дожити до 40. В сучасній Україні люди із синдромом Дауна змушені стикатися із неважливим ставленням. Багато хто вважає їх агресивними або небезпечними. А часто ми чуємо, як слово «даун» використовується як образа. Людям із додатковою хромосомою із дитинства доводиться боротися за можливість жити повноцінно і рівноправно з іншими, на яких вони не схожі. Вікторія Земба продовжить тему. Народження малюка – це завжди довгоочікуваний і хвилюючий момент для будь-якої сім'ї. 9 місяців вагітності проходять в тривозі, чеканні і любові. Але що, якщо в пологовому будинку батькам кажуть, що їхня дитина не така, як всі, і поправити вже нічого не можна? Синдром Дауна – це завжди шок, справитись з яким можуть не всі. У Хмельницькому минулоріч народилось 11 дітей із синдромом Дауна. Наявність синдрому не залежить ані від кольору шкіри, ані від способу життя батьків малюка. Така собі генетична аномалія. Їх називають дітьми сонця, і вони потребують тих самих простих речей, що й інші малюки. І до сьогодні немає чіткої відповіді, від чого відбувається ця генетична аномалія. Від народження дитини із синдромом Дауна не застрахована жодна жінка. Єдине, що має вплив на появу синдрому – це вік матері, вважають медики. Ризик синдрому Дауна майбутній дитині ставлять багатьом жінкам, особливо, якщо вік перевищує 35 років. Вік жінки старше 35 років, вік чоловіка старше 40 років. Але насправді вік тут є ще інший контекст. Не тільки старше 35 років, а й молодше 18. Абсолютно люба жінка не застрахована від цієї ситуації в будь-якому віці. Ми говоримо про статистичні ризики. Часто такі діти не отримують належної уваги та виховання. Батьки відмовляються від таких дітей. Кожна друга жінка, дізнавшись про діагноз, перериває вагітність. Медики кажуть, батькам сонячних дітей необхідна психологічна допомога. Адже найголовніше та найважче – прийняти те, що ваша дитина буде не такою, як всі. Психологічної допомоги потребує сім'я. Тому що це все ж таки складні психологічні речі. Коли народжується дитина з такими ситуаціями, саме складна ситуація – це прийняти цей діагноз. І я рахую, що більше якраз проблем не в дитини, а в батьків дитини. Синдром Дауна не є хворобою. Вже саме слово «синдром» передбачає певний набір ознак чи особливостей. Як відомо, кожна людська клітина містить набір із 46 хромосом. Кожна хромосома передає ознаки, які людина успадковує від батьків. Всі хромосоми розташовані парами – половина материнських, половина батьківських. У людей з синдромом Дауна в 21-й парі присутня зайва хромосома, тобто у них всього 47 хромосом. Сам діагноз синдром Дауна може бути поставлений тільки лікарем-генетиком за результатами аналізу крові. Лікарі кажуть, окрім аналізів, цей синдром можна розпізнати і за деякими зовнішніми ознаками по зображенню дитинки на УЗД.
Тобто дійсно є на УЗІ такі речі, по яким можемо запідозрити. Перше – це набряк шиї. В дітей з синдромом Дауна шия сама по собі анатомічно коротка, і це теж додатковий чинник, який збільшує ширину цього комірцевого простору. Носові косточки. В дітей з підозрою на синдром Дауна вони досить часто вкорочені. Тож є таке поняття, як вінозна протока. От порушений кровообіг через вінозну протоку – це один з самих ранніх маркерів, по яких ми можемо запідозрити наявність вади серця. Батьки сонячних дітей кажуть, їхні діти здорові, просто трохи не такі, як всі. І проблема не в зайвій хромосомі дитини, а в тому, що до цих пір ці діти самі зайві в нашому, мабуть, хворому суспільстві. У нас взагалі суспільство наше не готове прийняти людей, які мають розумові відхилення. Це сама тяжка категорія, до якої люди відносяться з вразливістю. Це бракує інформації, це все йде з цих вищих ланів, тому що немає достатньо тих кружків, немає достатньо такої інформації. У нас в місті є лише один центр. Нині у реабілітаційному центрі родини «Затишок» перебуває 6 чоловік із синдромом Дауна. Тут вони вчаться спілкуватись один з одним, займаються рукоділлям та мистецтвом. Спеціалісти, які займаються із сонячними дітьми, кажуть, найбільше їм подобаються творчі завдання. Вони дуже люблять танцювати, вони люблять готуватися до свят, вони це обожнюють просто, ну, виступати на сцені, їм потрібні глядачі, їм потрібна похвала. Також їм подобаються види рукоділля різні. Починаючи квілінг, я особисто з ними пробую робити, аплікації, зараз ми готуємося до Дня матері, до пасхальних свят. В Україні проблеми виховання, навчання і розвитку дітей з синдромом Дауна залишаються проблемою внутрішньородинною. Держава не поспішає створювати робочі місця для людей неповноцінних, а лікарі, як правило, дізнавшись про діагноз, ставлять на них хрест. Але всім слід ще раз нагадати, що малюки з вадами у розвитку набагато більше розкриють свої можливості, якщо будуть жити в атмосфері любові і соціального прийняття. Ось такі центри, такі заняття, такі творчі майстерні, їм просто життєво необхідні, тому що майже більшість з них, яких ми, скажімо так, прийняли в наш центр, це є люди, які були взагалі зачинені у своїх, скажімо так, квартирах, будинках або вивезені десь по селам. У цивілізованих країнах для дітей з синдромом Дауна організовуються спеціальні навчальні заклади. Діти починають навчання в дошкільному закладі під наглядом спеціально підготовленого фахівця, вихователя або лікаря. Такі діти відвідують дитячі садки, хоч і на рік довше, ніж їх звичайні однолітки. Після закінчення середньої школи їх зараховують до профтехучилищ, в яких їм допомагають адаптуватися до професійного середовища. 80% людей із синдромом Дауна можуть успішно працювати в сфері обслуговування. Вони здатні самостійно заробляти собі на життя. З кожним днем все більше людей із синдромом Дауна доводять, що нічим не гірші за інших. Приміром, Джеймі Брюер, модель і акторка, найбільш відома за роллю у серіалі «Американська історія жахів», стала першою дівчиною з синдромом Дауна, що з'явилася на подіумі в рамках Mercedes-Benz Fashion Week у Нью-Йорку. Іспанський актор Пабло Пінеда отримав нагороду за найкращу роль у фільмі. Окрім того, він перший у Європі отримав вищу освіту. Марія Куваєва – 11-річна чернівчанка. Вона – обличчя низки соціальних проєктів в усьому світі. Її фотографії публікують найбільші видання Великої Британії, Німеччини, Франції та України. Їм в соціумі не важко. Важко соціуму їх сприйняти. Просто вони, ну, наші люди не дуже, напевно, не знаю, не звикли, чи вони не хочуть до цього звикати, що є такі люди, і вони теж повинні якось бути серед всіх інших. Це, в першу чергу, їм би, ну, допомогло бути, напевно, добрішими, якось більше, ну, розуміти їх. Вікторія Земба, Антон Чапалда, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. В Україні яскраві діти, а головне – талановиті. Днями 26 найкращих співаків з регіонів боролися за право представляти Україну на конкурсі в італійському «Санремо». У столиці вокалісти змагалися під час гала-концерту. За представницю від Хмельниччини Вікторію Остапчук вболівала велика група фанатів із нашої області. На одній сцені із конкурсантами, до речі, виступали і зірки українського шоу-бізнесу. На гала-концерті фестивалю «Яскраві діти України» побувала і Тетяна Москальчук. Тисячі учасників у регіонах та сотні кілометрів у дорозі в пошуках талантів. Так організатори відбіркових турів вибирали найкращих вокалістів для поїздки у Санремо. За конкурсантку Вікторію Остапчук сьогодні вболіває понад 7 десятків дітей. За моєю спиною – фан-клуб, який приїхав підтримати нашу співачку. Вікторія Остапчук від Хмельниччини неочікувано для себе стала учасницею національного фіналу. Дівчина хвилювалась перед вокальними змаганнями, проте як справжня артистка впоралась з емоціями. Я вперше на такому великому серйозному конкурсі,
Брала участь в багатьох конкурсах і фестивалях, але ще на такому об'ємному і на такому серйозному конкурсі не була ні разу. Обіцяла, що я гідно представлю Хмельницьку область. Наставником нашої конкурсантки був голова журі конкурсу Тарас Петрененко. Легендарний співак виконав з Вікторією Остапчук пісню «Молитва за Україну». Народний артист України вражений дитячими талантами у відбіркових турах. Я був практично на всіх відборах у всіх областях. Тому діток я знаю і знаю, що слабких дітей, особливо сьогодні, просто бути не може. І для журі це головний біль. Різноманіття жанрів у фіналі вражало. Наснаги дітям-виконавцям додали зіркові артисти, що виступали з ними на одній сцені. Я дуже рада, що саме в цьому конкурсі акцент на українських піснях. Діти слухають мої пісні і співають. Так само можна почути дуже рідкісні пісні народні, пісні інших виконавців українських. І це дуже приємно. Це найтепліші концерти взагалі в моєму житті. Це виступи на конкурсі «Яскраві від діти України». Я вже не вперше і вже декілька разів була членом журі. Тому для мене це як виступ в родині, в своїй великій родині. Сучасні постановки, яскрава сцена та незабутній гала-концерт у столиці запам'ятається і учасникам, і глядачам, і журі. Дітей переповнював шквал емоцій, адже з ними працювали професійні педагоги та продюсери. Сьогодні були найкращі хлопці, які попали в фінал этого отбора. Горжусь каждым из них. Все большие молодцы. Это был потрясающий концерт. Гала-концерт учасників та зірок – яскравий приклад того, що до мрії варто прагнути за будь-яких обставин. Нинішні зірки шоу-бізу зізнаються, колись теж починали з участі у різноманітних конкурсах. Впервые вообще есть такой конкурс появился, и слава Богу, что дети имеют возможность выступать на таких сценах, как Дворец Украина. За спинами у них замечательный бенд. І у них є неймовірніша просто можливість насладитися цим моментом. Згадую себе, в моєму дитинстві ці всі конкурси, вони мали таку важливість, як просто, я не знаю, найважливіше в житті. Тому я дуже рада, що є такий конкурс, який надає дітям наснагу, надію, перемогу і віру в себе. Як каже засновник конкурсу Ярослав Москаленко, це творче змагання – унікальний шанс для дітей спробувати сили у вокальних змаганнях, аби згодом показати свій талант на міжнародній арені. Це народний проект, це не комерційний проект, це просто дуже вже така велика родина. Нас вже просять, щоб от сьогодні в нас фінал, а вже на квітень нас запрошують Чернівці, вже нас запрошує Одеса. Вже точно буде на День захисту дітей Київська область, на День Конституції нас чекає Волинь. І, ну, в принципі, я вже сьогодні є офіційним представником Санремо в Україні. Ми підписали на 5 років контракт з Всесвітнім фестивалем, тому будемо працювати. Поряд з конкурсантами без великого досвіду на сцені у фінал відбору потрапили учасники відомого шоу «Голос діти» Денис Довірак та Святослав Стефюк з Франківщини. Разом вони – дует «Налиснички». Ця сцена просто неймовірна. Коли ми вийшли на неї, ми побачили цей величезний зал, ці очі людей, які просто горіли бажанням подивитися на всіх фіналістів, і нам це дуже сподобалось. Також ми знайшли дуже багато друзів, майже всіма ми подружились в перший день. Вони нереально позитивні, просто від них бурю емоцій. Після сольних номерів та феєричних виступів із зірками стало відомо, хто ж переміг у національному фіналі конкурсу «Яскраві діти України». Право представляти Україну в Італії виборола учасниця з Херсона Єлизавета Волощенко. Цю пісню ми підбирали з моїм педагогом Фогель Любов Олеговною. І я дуже благодарна своїм батькам і моїй вчительниці за те, що мені вибрали таку пісню. І де я могла розкрити свій голос. І благодаря Любов Олеговні я це виграла. Нагородити переможця суперфіналу до Києва прибув особисто президент Санремо Джуніор Пауло Альберті. Як каже засновник фестивалю, за багаторічну історію вдалося відкрити багато співочих талантів. Я вже не пам'ятаю, скільки талантів за час існування конкурсу ми відкрили. Ми щоразу знаходимо нові зірки і хочемо, щоб вони були відомі іншим. Хоча наша область не виборола перемогу, проте незабутні враження для учасників та глядачів залишаться надовго. Музичне свято у Києві відгриміло. Переможниця тепер готуватиметься до наступного етапу конкурсу у Санремо, а потенційні співаки знову готуватимуться до наступних відборів. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа з Києва для підсумків тижня. На цьому підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.